дуже давно мені подобалось взагалі напрямок правоохоронної діяльності, і ще, напевно, під час завершення свого навчального процесу в школі для себе обрала шлях бути в правоохоронній системі. Тому і відповідно я вступила до вищого навчального закладу. Це була Академія митної служби України. Я була 5 років курсантом. Потім почалося несення служби саме в центральному апараті Держмитслужби. І вже з часом зрозуміла, що більш цікавим для мене є трошечки інше. Якраз створювався новий підрозділ «Патрульна поліція» і залюбки долучилася до самого конкурсу. Та й в цілому мені це до душі цікаве, це моє однозначно. Саме і рядової посади. Прийшла відбір на загальних засадах, це було місто Дніпропетровськ на той момент, 15-й рік. Була інспектором роти, командиром роти, потім заступником командира батальйону, потім командиром батальйону, це в Дніпрі. Потім мене перевели в Хмельницьку область, була заступником начальника управління, потім переведена була в Харківську область начальником управління патрульної поліції в Харківській області. Зараз вже майже місяць несу службу в Кременчуці. Саме в патрульній поліції з 2015 року. А якщо рахувати ще курсантські роки, 5 років в Академії митної служби і плюс Держмитслужба, ну це вже набагато більший стаж, 14 виходить в загальному. Це звичайна рівність для мене і не є такою перевагою. Дивіться, для мене служба в поліції – це не є про жінок і про чоловіків окремо. Якщо будь-хто відповідає вимогам, то займає відповідні посади і приходить в службу відповідно в тому правоохоронному органі, який я брав. Для мене це патрульна поліція, національна поліція стане на зараз і максимально це про рівність, а не про якусь перевагу. Ми ж розуміємо, що більшість все одно на службі в поліції – це чоловіки. Якщо говоримо конкретно про Кременчук, то в підрозділі 26% – це жінки, все інше – це чоловіки. Напевно, в житті нічого немає легкого, тому що там, де легко, це не є правильний, я думаю, шлях. Тому завжди є певні складнощі, але якщо є бажання, є відповідність тим чи іншим вимогам, то несемо службу на займаній посаді і, відповідно, справляємося з усіма поставленими задачами, які у нас є. Однострій – це є невід'ємною частиною несення служби. І взагалі я навіть над цим не задумувалась, тому що це частина моєї служби. Навіть не було такої думки, як я ставлюся. Ну, це моя служба та й все. Україна – демократична країна. Соціальні мережі використовую виключно для доведення чи поширення тієї чи іншої інформації, яка пов'язана з несенням служби. Вкрай рідко висвітлюю інформацію про щось крім служби, але зазвичай це щось пов'язане зі спортивними заходами або з чимось подібним, що стосується також нашого несення служби. Тому в цілому, як інструмент для доведення тієї чи іншої інформації, максимально позитивно. Ну і відповідно кожен має право вести соціальні мережі, але у нас є етика поведінки, відповідно ведення соціальних мереж має відповідати вимогам до поліцейського, скажімо так. Ну, тобто, ніхто не забороняє їх вести, я це позитивно до цього відношуся, але, відповідно ж, ми не все підряд висвітлюємо в соціальних мережах. Є та частина життя, яка має залишатися поза соціальними мережами. Думаю, ви вже бачили мої сторінки в соціальних мережах. Так, я веду мені сторінки в різних платформах, але зазвичай підтримую підрозділ. Це інформація, що стосується несення служби, або ж, якщо це зворотній зв'язок суспільству, тобто community policing, також намагаюся давати зворотній зв'язок в соціальних мережах. Ну, по-перше, ненормальний робочий день – це те, що є частиною нашої служби. І та відновлення – це позитивні емоції, якісь особисті моменти, плюс, що радує керівника – це успіхи підрозділу, це колективне досягнення, це ті чи інші моменти, до яких ми прагнули. Наприклад, приємно, коли там сьогодні подякували за те чи іншу ситуацію під час несення служби. Це може бути якесь мілке, навіть щось таке рядове банальне під час несення служби, а може бути спасіння життя, рятування, затримання злочинця. Тобто будь-який зворотній зв'язок, який є позитивним, це також додає сил. Намагаюся все-таки знаходити час для читання. Це не тільки нормативка, в мене є також напрямки і ті книги, які я люблю читати. Ну, плюс, зазвичай, спорт трошечки переключає, скажімо так, людину. Тому
Це один з видів перезавантаження. Постійно підтримую свою фізичну форму. Ну, відповідно, поліцейський взагалі має бути в усіх напрямках підтягнутий, тому постійно. Це як і заняття в залі, так і заняття на вулиці. Тому без цього в нашій професії ніяк. Розчарування піти – ні. Знаєте, що викликає розчарування? Це коли зроблений величезний фронт роботи, і от зворотній зв'язок від суспільства є неспівставним і необ'єктивним по відношенню до виконаної, проведеної величезної роботи поліцейським. Коли старалися, багато чого зробили, там постійні ризики на службі. І я вже ж єдине, що так, знаєте, трошки негативно фоном залишається, це коли зворотній зв'язок є необ'єктивним. Ми не можемо бути для всіх хорошими, тому що наша професія взагалі. Коли поліцейський зустрічається з населенням, коли населення зустрічається з патрульним поліцейським, це або якась ситуація, виклик 102, є завжди дві сторони – задоволена і незадоволена. Коли порушення правил дорожнього руху, коли п'яний за кермом. І от так всі ці моменти, тобто для когось ми допомогли, врятували, ми молодці, а для когось, кого притягаємо до відповідальності або по гарячим слідам затримуємо, ну вже в апріорі ми не є такими. Враховуючи мою присутність зараз у вас на інтерв'ю і мій, скажімо так, послужний список і те, де я служила, я думаю, розумієте, що в патрульній поліції, як мінімум в патрульній поліції, а я вважаю в цілому взагалі по нашій державі, якщо є бажання і відповідність вимогам, які вимагає ця посада, то кожен може зайняти ту чи іншу посаду, було би бажання і, скажімо так, прагнення розвиватися і взагалі, та немає такого. Ми вже відійшли давно від стереотипів. Немає стереотипного вже думки, яка впливає на те, чи обирати ту чи іншу жінку на посаду. Вже не розцінюється чоловік-жінка. Є поліцейська, поліцейський, і відповідаєш, можеш, будь ласка, служиш. Задачі патрульної поліції в кожному регіоні є однакові, але в залежності від самого регіону, від аварійності місць, від певних нюансів, ми акцентуємо увагу на ті чи інші моменти. І от в плані пріоритетів, я думаю, це можна буде згодом побачити, тим паче ви комунікуєте з нашою прес-службою, ви бачите вже, що ми висвітлюємо в соцмережах, і з цього можна буде зробити висновки, на що ми акцентуємо увагу. Тобто пройде певний період часу, вже ви зрозумієте самі, які акценти поставлені в роботі. У нас є робочий некомплект, у нас достатньо сили, засобів для виконання задач, поставлених перед патрульною поліцією, але, до речі, хоч у нас є робочий некомплект, якщо є бажання, ми зараз якраз, у нас є конкурсний відбір на службу в патрульну поліцію Кременчука, тому бажаючі, хто є, можуть спробувати свої сили і долучитися. Тобто, станом на зараз ми виконуємо задачі не тільки в Кременчуці, а й також в зведених загонах. Я вдячна патрульним поліцейським, які несуть службу на небезпечних напрямках і відряджаються з нашого підрозділу як на південь. Стався? Вперше, до речі, мені задають питання за початок повномасштабного вторгнення, і я розумію, чому. Початок повномасштабного зустріла, будучи в себе на робочому місці, з колективом, і немає жодного дня, який би я пропустила з повномасштабного вторгнення в Харкові. І, до речі, розумію, чому виникло це питання, і оце вперше і востаннє коментую, якщо навіть проаналізувати ту інформацію, яка подавалася, там буде видно, що навіть і доби не пропустила під час несення служби. Тому повністю була на місці з колективом, цікавить питання виїзду за вказівкою, це 25 числа ввечері, повністю за вказівкою командування військового був здійснений погоджений виїзд і повернення одразу в підрозділ. З задачі говорити не буду, тому що вони є закритими, але жодного дня, не було і жодного дня, який би я пропустила в місті Харків. Якщо ми говоримо про перші дні, то, напевно, спочатку ніхто не повірив, що можливо у 21 столітті початок повномасштабного вторгнення, але враховуючи те, що територіально наш підрозділ знаходиться в тому місці, де якраз почалися
Прильоти, то ми це не просто побачили, ми всі харків'яни без виключення відчули, побачили. Були складнощі, так, було дуже багато ситуацій. І також 27-го була загибель мого патрульного поліцейського. Вже згодом ми це висвітлили, цю інформацію. Оце, напевно, найтяжче. А все інше, воно все в робочому порядку. Багато задач, їх виконання, організація повністю несе на служби. Але це такий досвід, знаєте, неоцінений. Максимально неоцінений досвід, і який, сподіваюся, більше жодне покоління не здобуде. Я вам відкрию секрет, що я один з найстарших, напевно, керівників патрульної поліції по підрозділам. У нас є не лише майори, а інші по званню. У мене підлеглі є і вищі по званню. Тому це не є якесь досягнення, враховуючи мій стаж служби, взагалі, це як це співвідносно звання до стажу служби і до посади. Нічого такого додатково немає. Ну, по-перше, потрібно тверезо оцінювати та служба, на яку претендує кандидат, що це не є якась романтика чи ще щось. Є дуже багато завдань. Це завдання по обороні. Ми всі входимо в склад Сил оборони, тому, відповідно, поліцейський, патрульний поліцейський може залучатися до несення служби не виключно в місті Кременчук, яке є відносно спокійним порівняно з прифронтовими містами. І плюс оцінювати всі ризики на службі. Ну, в цілому, це служба для тих, хто рішучий, хто розуміє, що це його максимально, скажімо так, це місце для розвитку, тому що патрульна поліція є таким донатором кадрів для всієї в цілому національної поліції України. Тому якщо людина прагне розвиватися, це максимально такий потужний старт, це величезний досвід. Мені здається, що патрульна поліція – це така велика школа життя, тому будемо раді бачити кандидатів, але, знову ж таки, потрібно тверезо оцінювати ще свої можливості. Пройти, просто пройти і залишитись в патрулі, ну, напевно, не вийде, потрібно одразу включатися і в несення служби, і в задачі. Ну, тобто, я раджу. І ми чекаємо на службі тих, хто готовий долучитися до патрульної поліції в місті Кременчук.